Антикорупційного бюро Артемом Ситником багато говорили, що наша робота це не є піар-кампанія, а це є щоденна копітка праця, яка робиться з метою подолання корупції в нашій державі. І сьогоднішній брифінг присвячений одному з таких розслідувань, яке виходить на досить завершальну стадію. Адже сьогодні триває низка слідчих дій, процесуальних, де залучено, я не побоюсь цього слова, 2/3 складу антикорупційної прокуратури і дуже багато детективів антикорупційного бюро. Отже, по порядку. Як ви пам'ятаєте, 4 грудня антикорупційне бюро було зареєстровано перші провадження 2015 року. І одним з таких проваджень, де тоді, коли ще не було призначено ні заступників моїх, ні інших працівників антикорупційної прокуратури, де я особисто здійснював процесуальне керівництво. І одне з таких проваджень зареєстровано було під номером 2 за ознаками злочинів, передбачених частиною 4 статті 28, частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 255 та частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України. Тобто привласнення державного майна в особливо великих розмірах, вчинене у складі злочинної організації і залученням низки фіктивних підприємств. Зачитаю фабулу, щоб було все всім зрозуміло. Досудовим розслідуванням було встановлено, що в період січня 2013 року по січень 2016 року службові посадові особи низки підприємств, саме ТОВ «Надра Геоцентр», фірма «ХАЗ», ТОВ «Карпати Надра Інвест», які є операторами за договорами про спільну діяльність з ПАТ «Укргазвидобування», досконало вивчивши, проаналізувавши попит та ціни на ринку природного газу в Україні, прийняли рішення про особисте збагачення шляхом заволодіння грошовими коштами ПАТ «Укргазвидобування», отриманими від реалізації природного газу, видобутого за договорами про спільну діяльність, шляхом зловживання службовим становищем, при цьому усвідомлюючи шкоду, яка буде завдана державним інтересам. Усвідомлюючи, що самостійно реалізувати свій злочинний умисел, направлений на незаконне заволодіння грошовими коштами від реалізації природного газу, видобутого на підставі цих договорів про спільну діяльність, буде важко, вони, починаючи з 2013 року, ще за часів Януковича фактично, з активною участю створили злочинну організацію з метою вчинення особливо тяжких злочинів, заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах, до складу якої у різний період часу входили більше 20 посадових і службових осіб різних підприємств, суб'єктів господарювання, в тому числі службових осіб ПАТ «Укргазвидобування». Вищевказані особи попередньо умисно і добровільно усвідомлюючи наслідки своїх дій, зорганізувалися внутрішньо і зовнішньо стійке ієрархічне злочинне об'єднання, метою діяльності якого було вчинення особливо тяжких злочинів та інших видів злочинів, скоєння яких було необхідною умовою для реалізації злочинного умислу, спрямованого власне на спричинення шкоди державним інтересам і фактично крадіжка державних коштів. Не буду тримати довго інтригу, вже всі про це знають. Сьогодні зранку дійсно з наслідками цього розслідування мною, як процесуальним керівником у цьому провадженні, було підготовлено і направлено, і вже о 9:45 ранку в приймальні генпрокурора було доставлено подання про до Верховної Ради України про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешту чинного народного депутата України Онищенка, який, за даними слідства, є організатором цієї всієї схеми, і фактично цю схему він і активно просував як в часи Януковича, так і після Революції Гідності. Якщо сказати, я думаю, можна багато розказати, я довго думав, як це довести, щоб зрозуміла громадськість, і ми зробили таку схему, чітко пояснює, як розкрадалися ці кошти. Я думаю, Артем Сергійович розкаже і покаже, яким чином кошти і газ, який фактично добувається за ціною більше 2000 гривень, продавався за ринковою ціною, а люди отримували відповідно шалені прибутки. Артем Сергійович, прошу. Добрий день, шановні колеги. Як вже було сказано, це одне з перших проваджень, яке було зареєстровано детективами Національного антикорупційного бюро України. На сьогоднішній день
встановлено, що в склад злочинної організації вже встановлено 20 осіб, які входили в склад озвученої злочинної організації. Встановлено роль кожного із цих учасників злочинної організації. На сьогоднішній день сьогодні проведено 37 обшуків, і зараз вони тривають. Обшуки проводилися в Львові, в Дніпропетровську і в Києві. Вилучено на сьогоднішній день майже півмільйона доларів, більше півмільйона доларів. Починається процедура арешту майна, яке є у власності учасників злочинної організації. І відповідно встановлюються інші учасники цього групування. На даний момент 10 із цих учасників затримані, з ними проводяться слідчі дії, ну і продовжуються ці обшуки, і до кінця дня вже чітко буде встановлено, скільки людей сьогодні буде затримано. Схема, вона достатньо проста, тобто є спільна діяльність, на підставі угод про спільну діяльність підписано з ПАТ «Укргазвидобування», і в цій схемі задіялись фіктивні біржі. Ну, для прикладу, Нью-Йоркська біржа нараховує більше 5000 співробітників. Тут біржі нараховували цілу одну людину, яка в кращому випадку мала якийсь кабінет, а можливо, іноді і кабінету не мало. І через ці фіктивні біржі встановлювалася занижена ціна на газ. І суб'єкти спільної діяльності, які є операторами видобування газу, через по заниженим цінам збували цей газ на підконтрольній злочинному групуванню підприємства. В подальшому ці підприємства вже по ринковим цінам передавали цей газ на підприємства реального сектору економіки, а різницю між заниженою ціною і ринковою ціною, за яку збувалось цей газ підприємства реального сектору економіки, ці різниця перераховувалась на фіктивні підприємства і в основному переводилась в готівку. Всього за період діяльності цього групування було задано збитки державі в сумі 1 мільярд 600 тисяч гривень. Крім того, не сплачено до державного бюджету 1 мільярд і 300 мільйонів гривень – це плата за ренту. Якщо ви пам'ятаєте, причинами цієї несплати, якщо ви пам'ятаєте, був певний період часу, коли ряд народних депутатів постійно лобіювали зниження ренти в парламенті, і тому ця рента не сплачувалася. Тому фактично на сьогоднішній день можна говорити про те, що державі завдано збитки, якщо врахувати збитки завдані Укргазвидобування і державному бюджету, то загальна сума збитків складає майже 3 мільярди гривень. Ну, коротко, це така схема діяльності цього злочинного групування, і ми, в принципі, готові відповісти на ваше. Я ще доповню. Тобто, щоб народ розумів, ми взяли один з періодів 2015 року. Газ, який поступав добутий в результаті спільної діяльності, попадав на цю псевдотоварну біржу за ціною 2640 гривень за 1000 кубічних метрів. Також потім він продавався цим суб'єктам господарювання, де є кінцевим власником, бенефіціарієм, є організатор цієї злочинної схеми, продавався за цією ціною 2640 як ціна, яка була запропонована на біржі. Після цього ці підприємства вже продавали цей газ. Наприклад, якщо в жовтень-листопад 2015 року була середня ринкова ціна газу 7037 гривень за 1000 кубометрів, то цей газ продавався реальному сектору економіки за 6900, тобто на 100 гривень дешевше. І виходить, в цій схемі всі були задоволені, адже підприємства реального сектору економіки купляли газ на 100 гривень дешевший. Підприємства, які купили його за 2600, продавали за 6900. І всі були задоволені, всі, крім 99% населення України, які щодня чи щотижня слухали від можновладців про те, як обґрунтовано треба платити 7500. Потім же отримані кошти, які були перераховані шляхом, які були перераховані на ці підприємства, через так звані конвертаційні центри або площадки перетворилися в готівку і зникали в нікуди. Тому я скажу так, що, знаєте, коли одним з тисячі гривень пенсії треба думати, як заплатити 7500 за газ, а інші не знають, куди запросити топ-зірок світу, на який день народження, такого в нашій державі вже повинно не бути. Дякую за увагу. Прошу, колеги. Я поясню. Відповідно до чинного законодавства, подання про надання згоди на притягнення до кримінального депутата
вноситься процесуальним керівником і повинно бути підтримане Генеральним прокурором України чи його виконувачем його обов'язки. Я скажу більше, це всі обшуки планувалися раніше, якби не пожежа в Слов'янському суді, який на день змусив нас призупинитися, про що я казав в понеділок, коли ви в нас були позавчора тут. Дійсно, вказане подання мною підписано, і сьогодні воно вже на столі у Генеральній прокуратурі, Генерального прокурора, надіюсь. Це ніяк не пов'язано. Я бачу, що ЗМІ зараз хочуть показати, що якісь спекуляції, що раптово він в Брюсселі. Це жодним чином не пов'язано з перебуванням Генерального прокурора в Брюсселі. Просто Генпрокуратура – це орган, який діє постійно. І якщо Генпрокурор є у відрядженні, є виконуючий обов'язки Генпрокурора, який має таке саме право, я би сказав, що обов'язок підписати і погодити, підтримати наше це подання. Тому не в Луценко справа, як в людині. Подання в 9.45 вже було в Генеральній прокуратурі. Про що відповідна відмітка. Ми зараз чекаємо, я надіюсь, що сьогодні або завтра воно буде підтримано, щоб ще на пленарному тижні воно могло пройти і регламентний комітет в тому числі. Запитайте Онищенка. В силу норм закону, я дам відповідь на ваше питання. Знаєте, неодноразово піднімалося мною, я корупційним прокурором, питання імунітету так званого, депутатського, суддівського. Мабуть, по суддям ми дожили до тих пострілів, які були в Одесі, і ви знаєте, що в Конституції імунітет щодо суддів, він був звужений, і коли суддя підозрюється обґрунтовано і затриманий відразу після скоєння злочину, ми маємо його затримати без рішення парламенту. Що стосується народних депутатів, у них абсолютний імунітет, до речі, не тільки на затримання і арешт, і пред'явлення обвинувачення, оголошення підозри, а також і на те, що відносно них проводити оперативно-розшукові заходи і негласні слідчі дії. Тому зараз максимум, що ми можемо робити, це тільки встановлювати його місцезнаходження. І я сподіваюся, що генеральний прокурор чи виконуючий обов'язки, він максимально швидко скаже свою думку з приводу цього подання і переправить його в парламент. Відповідно, в парламенті буде прийнято рішення, і ті певні популістичні сили, які постійно з трибуни кричать, що вони все-таки дійсно доведуть щирість своїх намірів щодо боротьби з корупцією. То, якщо ви пригадуєте, з судді Одеської імунітет був знятий за 2 доби, сподіваюся, в цьому випадку так само буде така ж сама швидкість парламенту і Генеральної прокуратури. Так вам відомо місце перебування Онищенка чи не відомо? Відомо. Він в Україні чи за кордоном? В Україні. Просто це було відповідь на одне питання. Так, дякую. Наступне запитання. Пана самого Онищенка, а чи законом дозволено там проводити обшук, це ж приймання народного депутата, вона начебто зареєстрована в Верховній Раді як офіційне приймання. І ще запитання... Зареєстроване чи не зареєстроване? Зареєстроване. А звідки у вас така інформація? Від прес-служби пана Онищенка. Зрозуміло. Значить, по-перше, що стосується громадської приймальні, немає прямих заборон щодо проведення обшуку, але хотів би зазначити, що з цієї адреси, коли брався обшук, і це ж вже не перший раз проводився обшук в цьому приміщенні, він проводився не як там приймальні чи не приймальні народного депутата. З цього приміщення, як показує аналіз з цих IP-адрес, які знаходилися за цією адресою, ті фірми, які були задіяні в цих оборудках, про які ми тільки що розповідали, направлялися звітність. Тому це був обшук не приміщення, де здійснює свою діяльність, можливо, там народний депутат, а приміщення, де знаходяться люди, пов'язані з тими підприємствами, які задіяні в злочинній схемі. А що стосується там самої приймальні, ми давали запит на Верховну Раду, і нам відповіли, що немає там ніякої там офіційної громадської приймальні народного депутата. Ну, зараз я бачив в інтернеті гуляє там лист, що ще 17 лютого він повідомляв про те, що там громадське приймання, але обшук був в березні, і безпосередньо перед проведенням обшуку в березні ми давали цей запит, і нам не підтвердили, що там громадське приймання. І вчора? Ну, і зараз немає даних, що це громадське приймання. Тому що колега наступне запитання. А інші 20 посадових осіб, про які ви казали? А хто сказав, що це посадові особи? Ми сказали, що 20 співучасників, а не з посадових осіб. Посадових осіб, тих чи інших підприємств? В тому числі посадових осіб Укргазвидобування. Вони вже встановлені?
Звичайно, встановлені. На сьогоднішній день встановлені 20 осіб, які задіяні в цих оборудках. Частина з них вже затримана, з ними проводяться слідчі дії. Частина з тих обшуків, які, про які ми говорили, вони ще тривають. Всього 37 обшуків з 6 ранку тривають по, в трьох містах України. Можете сказати, 10 затриманих – це хто? І коли вони були сьогодні затримані, так? Так. Це хто? Люди, які були задіяні в цій схемі. Ми ж вже пояснювали. Це спуки газових бумаги, що люди? З якої вони, де вони працюють, які підприємства? Ну вам зараз, ви хочете, щоб ми вам розповіли повністю всю ситуацію по справі? Так. Ну цього не буде, оскільки є таємниця слідства. З врахуванням того, що подання про зняття недоторканності – це офіційний документ, ми знали, що буде дуже багато запитів, тому і вирішили провести цю прес-конференцію. Але це не означає, що ми повинні назвати всіх осіб, всіх їх анкетні дані, для того, щоб, можливо, не поставити їх все-таки в ситуацію небезпечну для їх життя. Можливо, хтось захоче з ними співробітничати зі слідством. Ми ж не знаємо цього. Тому ми вважаємо недоцільним зараз розкривати повністю всі карти. Прошу. Звольте, факт скрінер Мамишенко. Підкажіть, будь ласка, вчора проходили обшуки також компанії БГНК, розказувала компанія, яка також мала спільну діяльність з управлінням. Чи це стосується цієї справи? Чи ні, це не стосується цієї справи. Є, я наскільки мені відомо, там є ряд справи в Генеральній прокуратурі. Коли дійснуючи до ОГВ, ну, ми дали вже вичерпну відповідь на це питання. Давайте, по мірі того, як ми будемо наближатися до кінцевого результату, будемо тоді висвітлювати. Зараз ми вважаємо це недоцільним. Пане, дозвольте уточнити, яка санкція президента, який виконують? От 7 до 12 років. Онищенко. Це створення злочинного умови? Це розкрадання особливо великих розмірів. Організація злочинного виховання там? Ну, там також тяжка санкція, але найбільш тяжка – це 7 до 12 років. Ще запитання, колеги? Дякую, автор-владець. Україна щодо іншої теми також проводила обшук у авіакомпанії Міжнародної авіалінії України. Чи можете про це більше розказати? Ви розповідали, що обшук пов'язаний зі зловживанням посадовців. Точніше, про яких саме посадовців є мова? І які зловживання? Державіаслужби. Питання стояло в тому, що кожен пасажир платив $2 збору, який повинен був йти в державу. Але МАУ ці кошти в державу не перерахувало і в цьому сприялись посадовці державі служби. Загальна сума вона там нараховує більше 100 мільйонів гривень несплачених коштів до держави. На під час обшуку затримали когось, вилучили щось? Ну, мета була знайти ці документи, повністю підтвердити те, що ці кошти, що пасажири ці кошти заплатили, але ці кошти не надійшли в державу. Ці документи знайдені, вони долучені до справи, і зараз по справі буде спільно з прокуратурою прийнято остаточне рішення. Колеги, прошу запитання по темі брифінгу. Не зовсім по темі, але теж очікую. Давайте по темі брифінгу наступне запитання. Є запитання, колеги? А ще хтось співгули з відомих людей, народних депутатів, депутатів, я скажу так, в цьому свій час, не поспішайте, будь ласка. Зараз слідство повинно розібратися, і я не виключаю, що будуть ще. Я не уточняю прізвище, це ви їх назвали. А такий один газ, наприклад, що практично? 1,6 мільйонів. Мільярди. Мільярди. А скільки примерно було? Можна Я думаю, ми це все конкретну суму озвучимо вже, коли буде оголошена власна підозра. Колеги, дякую. Наша прес-конференція. Слідні буквально вопроси на нашу увагу. Могли б не виходять заради слідства розказати про історію з конфліктом Колеги, на всі інші запитання, які не стосуються теми брифінгу, звертайтеся до прес-служб. Ми відкриті до спілкування. Наші контакти є на сайті. Дякую вам за увагу. Дякую вам. Дякую.